Два місяці за ґратами п'ятьом українським морякам обрали запобіжний захід. Голова облдержадміністрації Олексій Савченко пояснив, що означає для жителів Миколаївщини оголошення воєнного стану. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Андрушків. Доброго ранку. Два місяці за ґратами такий запобіжний захід обрав п'ятьом українським морякам підконтрольний Росії Київський райсуд Сімферополя. Їх звинувачують у незаконному перетині кордону Росії. Хто прийшов підтримати моряків і чи будуть адвокати оскаржувати рішення суду – далі у матеріалі. Під будівлею підконтрольного Росії Київського райсуда Сімферополя збираються люди. Серед них – кримські татари. Розповідають, прийшли, щоб підтримати українських моряків. Правосуддя в Криму зарили в землю і залили бетоном. Цих людей мають виправдати. Я не бачу, щоб у судах було правосуддя. Тільки політичні замовлення виконуються. Один з присутніх – голова фундації «Крим» Різа Асанов. Розповів новинам на Першому. У кримських татар правоохоронці перевіряли документи. Один з таких випадків ви бачите на цих кадрах. За словами Асанова, правозахисників, які хотіли бути присутніми на засіданні, до зали не пустили. Я показав своє посвідчення правозахисника. Для них воно було як червона ганчірка для бика. Мене не пустили. Так само, як і правозахисників, які спеціально приїхали з Москви. Запобіжні заходи українським морякам почали обирати близько другої. Адвокат одного з них, Едем Семедляєв, розповів, полонених поділили на три групи. Першій групі запобіжний захід обирали сьогодні в Сімферополі, другій обиратимуть завтра, решті – військовополонених в Керчі. Поранених моряків до суду не доставляли. За словами Гайдера Азаматова, адвоката одного з моряків, усім полоненим надали захисників. Цих моряків затримали з порушенням багатьох міжнародних угод. Ніхто ніяких кордонів не порушував. Вони виконували свої службові обов'язки, їх маршрут складений згідно з міжнародним правом. А це кадри з залу суду. За словами прокурорів, усіх українських моряків звинувачують у незаконному перетині морських кордонів Російської Федерації. Один з тих, кого арештували до 25 грудня – Сергій Цибізов. Його адвокат Оксана Желізняк розказала новинам на Першому, рішення суду буде оскаржувати. Якщо підзащитний себе виновним не вважає, то не отрицає свою причастність до завершення якого там було преступлення. Жалувати могу, безусловно, це міропрещення, оскільки фактично основання для збирання саме сирого міропрещення у суда не мало. І ніякої опасності обществу он на сьогодні не представляє. У нього з'яли паспорт, він навіть нікуди не зможе виїхати до пределу Криму. Моряків, яким запобіжний захід обиратимуть завтра, тримають в ізоляторах. Один з них – Олег Мельничук. До нього їздив його адвокат Едем Семедляєв. Почуває він себе більш-менш нормально, готовий доводити свою невинуватість. Передавав вітання родичам, просив, щоб не хвилювалися. За словами Семедляєва, усім полоненим морякам загрожує до 6 років за ґратами. Київський районний суд Сімферополю також на 2 місяці заарештував капітана-лейтенанта Сергія Попова та старшого матроса Михайла Власюка. Андрія Артеменко, Андрія Едера та Веселя Сороку поранили під час обстрілу. Знаходилися чоловіки в Керченській лікарні. Андрія Едера прооперували. Незалежних адвокатів до них не допустили. У Миколаєві відбувся брифінг голови обласної державної адміністрації Олексія Савченка. Через проведення Ради регіонального розвитку очільник області розпочав спілкування з журналістами о 17-й годині вчора, на годину пізніше анонсованого часу. Під час заходу голова обласної адміністрації пояснив, що означає для жителів Миколаївщини оголошення воєнного стану. Змінити цільове фінансування, воно буде спрямовано на мобілізацію, пересування та розміщення військових частин, облаштування лінії оборони, проведення незапланованих раніше військових навчань і решти. Будуть нові замовлення військові, буде пріоритетність військовим перевезенням, це стосується залізниці, аеропорта, автомобільні колони. Буде проведена часткова мобілізація резервістів, укомплектування, умови, розташування. Тобто про те, що зараз я прорахував, я до чого веду? Нічого не зміниться. Буде додаткова охорона на наших стратегічних об'єктах, які ви знаєте, де у нас і як розташовані. Буде організована нашими відповідними службами контррозвідувальна діяльність,
і багато-багато чого. Зараз передаю слово студії «Нового дня» та своїй колезі Олені Клепі. Я з вами прощаюся. Ми зустрінемось у цій студії з вами о 8:30.